Спортивний апгрейд. Черкаські тренери мають нагоду пройти онлайн-навчання. Його організувала Федерація баскетболу України. Нині у розпалі другий етап ліцензійних курсів для тренерів усіх категорій. Заняття будуть проведені у дистанційній формі через комунікаційну платформу Zoom. Посилання на онлайн-трансляцію курсів буде доступним на сайті Федерації баскетболу України в день проведення занять. Навчання проводитимуть спеціалісти у сфері баскетболу, зокрема категорії ПРО. Лекції читатимуть олімпійський чемпіон Олександр Волков і тренер національної збірної Чорногорії Звіздан Мітрович.